кажуть мені, що в нас залишилася остання номінація, остання така українська туля з маком. Ну і, звичайно, залишилось питання, кому ще ми не встигли її вручити? Ну, Ярослав, я тобі скажу так, ми багато кого забули. От, це правильна думка. Я пропоную вручити комусь достойному, хто це давно заслужив. Дякую. Ні, Микола, стоп, а чого саме тобі? Чого ти? Мені, ну, і взагалі, Микола, тобі не здається, що це несправедливо? А як же ми? От ми. Є хтось кращий? Є. От дивіться, я як вболівальник футболу пропоную вручити цю дулю президенту Федерації футболу України. І на дулі написати: це вам від Львів-Арени. Пам'ятаємо. Друзі, я вважаю, я думаю, зал зі мною погодиться, що ця дуля повинна залишитись в студії Магарич. І я хочу її вручити моторчику нашого колективу, серце нашого колективу, людина, без якої не було би студії Магарич. Богдане. Вручай! Цих фокусів твоїх, я от пропоную вручити номінацію Олі Трейбу. Вона зараз дуже популярна. Точно, точно. Але я пропоную перед тим піти до неї додому і подивитися, який порядок в неї в спальні. Юра, судячи з того, яка вона зараз зла і недобра, то в неї в спальні точно не порядок. Слухайте, слухайте, я придумав. Давайте цю номінацію вручимо Віталію Козловському. Як подяку за Євробачення. Чекай, Коля, Козловський ніколи не був на Євробаченні. За це й подякую. А знаєте, хлопці, от я пропоную вручити цю номінацію дівчині Орисі, з якою я познайомився на дискотеці. Чекай, а їй за що? Повір, Коля, вона то заслужила. Друзі, давайте будемо серйозні. Хоч у вас. І вручимо цю номінацію рушійній силі, яка заставляє, не то, що заставляє, яка робить все для того, щоб ми в студії Магарич працювали, щоб ми писали, щоб ми виступали. Це для вас, для речі! Шановні друзі, не існує артиста без глядача, як і глядача без артиста. І ми впевнені, що наша любов взаємна. Тому співаємо разом! Аплодуємо! Руки вверх! Поїхали! А нам начхати, ми всі Браво! Ми пишаємося автобусом лазом, там веселіше зранку. Браво! Навіть жодним донецьким указом нас не зламати, коли ми Браво! Не чіпляється жодна зараза, коли ми виб'єм по 200. Браво! Ми виступаємо раз за разом, коли глядачі з нами разом. І наша дружба з часом міцніша, аніж ромбо. Ми з тобою разом, з тобою ми разом. Ви наш наркотик, друзі, і ви наш рок-н-рол. Серйозно, без ілюзій. Everybody, come on!